Сердюкова сказала коротко, що Ефір. зустріча. Зараз я трошки поздимаю для сябров. Я не бачили, що мені тут зручно на приступках. Вітаю. Оборвалася у мене трансляція попередня, ну нічого. А наша на Майдані стоїть, так? А як це ми їх не побачили на Майдані? Ну, ми спішалися у голову колони. Ну так. Перепрацювали. Буває. Ну там намет, там стоїть добровольчий батальйон і білоруський рух солідарності разом. Ага, кот заді, вітаю. А коли ласка розповсюджується, тому що сьогодні з вами тут трошки. Перепрошую. Але білоруський стежок усе одно тут є. Так, ну що, пойдемо туди. До виступаючих, тому що я не чую нічого. Далі трошки просочимося. Це як ми любимо. До мікрофону. Віддані Україні, доньки. Идем уперед, да? Да, микрофон. Да, микрофон. Держим. Да, микрофон. Все, как мы любим. О, эпицентр. Ой-ой, тут плакат. Не против. Растяжка. Обыходим растяжку. Перепрошую, можна пройти? Дякую. На вулицях Києва, вільно себе почуває на вулицях Києва. Повиходили шарії, повиходили опозиційний блок, фактично та сама партія регіонів, та сама нам як ніколи потрібно зараз гуртувати. Я звертаюся в першу чергу до тих, хто відчуває на собі відповідальність за українське майбутнє перед тими героями, які, на жаль, поклали своє життя. Нашим обов'язком є докласти всіх зусиль до того, щоб не поплюжити честь українців пустими словами, щоб ті, які зараз тимчасово називають себе патріотами, не поплюжили горде ім'я українського націоналіста своїми негідними вчинками. А ми маємо зараз об'єднуватися навколо однієї української ідеї. Сильної соборної держави. Ніяких перемовин з терористами. Ніяких перемовин і ніяких фраз і поступу української землі. Це є наша нація, це є наша держава, це є наша земля. І виграти війна і військовим – це не виграти бій. Нашим обов'язком є перемогти війну і досягти мир на українських умовах відповідно до Української Конституції. Слава нації! Смерть ворогам! Слово надається ветерану полку «Азов», керівнику Черкаського осередку Національного корпусу Дмитру Кухарчуку.
Слава Україні! Героям слава! Ми живемо в суспільстві відвертого цинізму і брехні. В суспільстві, де на 7-му році війни половина медіаполітиків належить проросійським силам. Безпосередньо Медведчуку і його свит. В суспільстві, де Кабінет міністрів, замість того, щоб рятувати українську економіку і промисловість, рятує проросійські сили, знищуючи українську економіку і простилаючи сюди шлях Російській Федерації. Ми живемо в суспільстві, де президент України, який мав би бути головнокомандувачем, просто нюхає кокаїн в цій будівлі. Про що всім відомо, про що всій країні відомо. І зливає інтереси української держави. Ми живемо в суспільстві, де Служба безпеки України, замість того, щоб боротися з проросійськими силами, просто стриже підприємців, вимагаючи у них гроші. 7 років війни скоро. Я звертаюсь до всіх, незалежно від того, в якій ти партії, організації, політичній силі, в рухі, чи взагалі безпартійний, і не хотів би ніколи мати до політики ніякого відношення. Україна сьогодні під загрозою. І ті речі, про які я говорю, за них відповідає влада. Але так само безпосередньо відповідальність лягає на кожного з нас з вами. Будь ласка, задумайтесь про це. Я маю закон України про захист української державності від проявів колабораціонізму. Я, звісно, що не сподіваюся, що нанюхані депутати Верховної Ради мали би змогу взагалі такий закон написати, тому ми цей закон написали і ми передаємо їм його. Так само, як ми передаємо звернення до президента України, який ні 24 серпня, ні сьогодні, ні у Черкасах, коли ми його ловили, ні по іншим містам не вийде до українського народу. Він зараз втік в Польщу, в Білорусь. Лена со святом. Вітаю. Леночка наша. Вітаю зі святом. А маска – это не самое древнее, что может быть в этом житии. Маю право. До кого? Ви можете йти сюди? Так. Чи на мене каже Матвій? А я Увага, щоб нам не було ніяких закидів в популізмі, ми завершуємо нашу акцію офіційним переданням вимог представнику Офісу Президента. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Героям тричі! Слава! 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 Ой! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! На цьому ми наш захід закінчуємо. Вільно розхід! На України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує ми, браття, у своїй сторонці, душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що козацького роду. Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Один за всіх! Всі за одного! Один за всіх! Один за всіх!